Вітаю, друзі. Ну що, ніколи такого не було і знову сталося. Ситуація з Ісламом Хакімовим, про якого я вам вже розповідав, швидко почала погіршуватися. Але для тих, хто не знає, розкажу. Є винахідник НРК, наземних роботизованих комплексів, який забезпечує ЗСУ дуже ефективними комплексами. Більше того, в нього є дуже цікаві винаходи, які дають цим комплексам перевагу на полі бою. Так от, цього винахідника хочуть видати Росії через те, що Росія оголосила його міжнародний розшук і через те, що вважає його терористом. Попри те, що правозахисники кажуть, що це порушення закону, попри те, що ЄСПЛ, Європейський суд з прав людини, заборонив це робити, рухи в бік намагання видачі Руслана Хакімова тривають. При тому, якщо чесно, мені дивно, тому що, а чому така впертість у Служби безпеки України, а саме відділу ДЗНД, департаменту, який завжди був трохи, скажімо так, в вирі скандалів, а чому так от вони зосередились на бажанні видати винахідника НРК, який допомагає ЗСУ, в якому зацікавлена ЗСУ і Україна, видати його Росії. До речі, є варіанти видати не Росії, наприклад, в Білорусі, звідки, зрозуміло, отримає. Або видати в Вірменію, або видати, наприклад, його в Туреччину, де він теж може бути звідти виданий. Така практика вже відома, я про це трохи розкажу. Але завдяки розголосу і тому, що ви активно підключаєтесь до ситуації, Іслама Хакімова не вдалося видати. І це дуже сильно засмутило представників ДМС, Державної міграційної служби і департаменту так званого відділу Т СБУ. Більше того, після того, як їм не вдалося швидко передати Аслана Росії, вони вирішили піти трохи іншим шляхом. А саме, увага. Є гарна новина. Частково суд задовольнив наш позов. Заборонив іменно видворення за межі України в Російську Федерацію, але залишається у нас ризик. Це Білорусія, Молдова, Туреччина, Вірменія. Такі країни, ви розумієте, так? Завтра я вийду обов'язково до вас з новиною, коли отримую постановлення суда. Разом боремо, то поборемо. Слава Всевишньому! Що можна сказати? Аслан фактично показує, що відбувається. Так, дійсно, така загроза є. Я поясню, що відбувається на прикладі, для того, щоб ви всі розуміли. Зараз розробник НРК Аслан Хакімов знаходиться у Львівському ПТПІ. І хочуть його перевести до іншого. Що таке ПТПІ? Це ізолятор для іноземців, які знаходяться на тимчасовому такому утриманні. Хочуть перевести його або в Миколаїв, або до Чернігова. Навіщо? Бо, по-перше, це інші ПТПІ, які більш нагадують СИЗО з камерами, в яких людям дають телефон лише пару разів на тиждень. І тоді він не може інформувати про те, що відбувається, наприклад, як він мене зараз інформує, та правозахисників або народних депутатів України, які хочуть його взяти на поруки. І більше того, публічність Аслана і можливість користуватися телефоном дозволяє йому не тільки спілкуватися з правозахисниками, народними депутатами, журналістами, але інформувати про всі нюанси. І це заважає ДЗНД СБУ реалізувати бажане – віддати Аслана Росії. От якщо ви мені напишете зараз в коментарях, чому вони хочуть це зробити, я буду вам вдячний. Бо вони наполегливо намагаються його передати. Я не знаю, це якась схиблена ідея, бажання віддати того, хто потрібен Україні, значно більше, ніж ці ДЗНДшники. До речі, якщо хтось забув, що таке ДЗНД, це саме вони слідкували за журналістами Бігус.Інфо, і потім з'ясувалося, що це все було незаконно, але по команді з Офісу Президента, і тоді був звільнений керівник ДЗНД. До речі, досі не призначений новий. Але, по-друге, Аслана хочуть перевести туди, де в нього не буде такої підтримки, як зараз у Львові. Наївні люди з СБУ думають, що якщо вони його переведуть в інші місця, наприклад, до Миколаєва або до Чернігова, то там не сформується самостійна подібна група підтримки. Вони що, вважають, що там нема патріотів і адекватів, які розуміють, що не можна віддавати, особливо під час війни, людину, яка посилює Україну своїми винаходами. Але вони помиляються. Зразу скажу. А ще ДМС і ДЗНД СБУ вважають, що це завадить Аслану комунікувати з пресою і нардепами. І це, до речі, теж хибна думка.
По-третє, попри чітке рішення Європейського суду з прав людини про неможливість видачі Аслана Хакімова зараз в Росію або через Білорусь, у разі переведення його до Чернігівського ПТПО є відверта загроза швидкої передачі до Білорусі, звідки його легко забере ФСБ. Хтось має сумніви. А щодо заборони ЄСПЛ, то коли такі дрібниці зупиняли представників нашої влади, потім нам повідомлять про догану виконавцю і скажуть, що йому дуже соромно. Тож єдиний розголос, єдиний засіб, який залишається нам, це розголос. Через це я прошу максимальне поширення цього відео, я прошу вас максимальної реакції у всіх соцмережах, де ви тільки можете. Бо якщо цей розголос дійде, як нам потрібно, то тоді втрутиться нарешті президент, який чомусь дивним чином ігнорує це питання. Володимир Олександрович, може час вам все ж таки втрутитися, бо, як звісно, Аслан, ми знаємо, не ваш друг, але друг України. Він не такий вам близький, як Мінді чи Шафір, одного з яких вивезли з України, щоб врятувати, а іншого ви публічно підтримували з трибуни ООН. Але Аслана точно треба рятувати, бо він друг і патріот України. В нього діти в Україні, в нього дружина в Україні, і він хоче жити в Україні. То варто втрутитися, надати йому громадянство і вирішити це питання, бо це зробить всі дії ДЗНД марними. Бо всі повноваження і можливості для цього у вас є. Але поки ДМС разом з відділом Т системно намагаються все ж таки видати Аслана Росії. І поки Зеленський ігнорує це. Так от, поки все це відбувається, з'явилася інша країна, яка хоче забрати собі Аслана. А для того, щоб ви зрозуміли, наскільки корисний його винахід, я хочу дати коментар одного з військових, які не побоялися, до речі, один з яких не побоявся висловити підтримку Аслану. Хоча сьогодні ми спостерігаємо, як військовим фактично це забороняють. Бригади морської піхоти. Зараз я хотів би висловити слова подяки Хакімову Руслану за те, що він власноруч спроектував і передав нам цей НРК. НРК неодноразово виконував бойові завдання, добре себе зарекомендував на полі бою. Хотів би сказати великі слова подяки Руслану за те, що він постійно супроводжував нас і допомагав нам в ремонті та модернізації даного виробу. Таких патріотів, як Руслан, чесно кажучи, в нашій країні дуже мало. Завдяки таким людям, як Руслан, тримається наш фронт і ми наближаємо нашу перемогу. Зараз у Руслана є проблеми, тому я висловлюю слова подяки і підтримки Руслану. Слава Україні! Разом до перемоги! Мені здається, що ці слова військового краще за все кажуть, наскільки Аслан потрібен Україні. Але, знаєте, є інші країни, які готові його забрати. І це не тільки Росія. Наприклад, французька компанія Michelin вивчила розробки Аслана Хакімова та через зацікавленість отримала повний доступ до них. І отримати, що повний доступ до них, пропонує йому партнерство. І потенційно не лише отримання дозволу на проживання у Франції, а й в перспективі навіть громадянства. І це, до речі, черговий раз доводить, що якщо хтось не потрібен Україні, завжди є країни, які готові прийняти до себе. Але мені здається, що людина, яка робить Україну сильніше, це якась дурня віддавати його Росії або виштовхувати його з України. Що, комусь потрібна слаба країна? Запитань до ДЗНД і ДМС все більше і більше. Я навіть не знаю, що обере потенційно Аслан, бути витаним Росії після тортури, там віддати всі свої розробки ФСБ і бути закатованим насмерть, чи приїхати все ж таки у Франції, де нема ДМС і співробітника відділу ТСБУ. Дійсно, такий вибір, що складно його зробити, але де ж тут Україна і інтереси нашої держави? Такі, схоже, дрібниці не дуже хвилюють тих, хто хоче реалізувати заплановане з собою і передати Хакімова росіянам. До речі, ще раз нагадаю, що згідно закону України президент може надати громадянство Хакімову, і це взагалі закриє цю справу. Але це зламає плани ДМС і відділу ТСБУ. То, Володимир Зеленський, може все ж таки втрутитись, і цікаво, що ви оберете. А всім іншим хочу поставити слова Аслана, які він передавав всім вам. Це ваша перемога кожного з вас, тому що ви не мовчите, приходите на суд, поширюєте. Тільки разом ми боремо, то поборемо будь-яку проблему, будь-якого ворога. Ну що, поборемо? Інших варіантів
Немає. Дякую вам за підтримку каналу, за те, що поставили вподобайки, не забули поширити, не забули прокоментувати, підписатися. І дійсно, поширте як тільки можете. Це дуже важливо, це надважливо. Це може врятувати дійсно Аслана від видачі Росії або через видачі через треті країни. На жаль, це не просто загроза, це постійно відбувається. І це не перший такий випадок. Тому рятуємо Аслана разом і переможемо. Дякую всім. Тримаємося, підтримуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, приєднуємося до ЗСУ, щоб в Україні було гідне майбутнє. Бо ЗСУ – це і є майбутнє України. Дякую всім вам, па-па.